Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо у ході повномасштабної війни. Деякі українські артисти перейшли на бік ворога. Вони будують кар'єру в країні терористів, заробляють криваві рублі та поливають брудом колишніх колег та друзів. Одним із них є скандальний продюсер, засновник таких проєктів, як Quest Pistols, Wellboy, гриби, Юрій Бардаш. Зрадник живе зараз у Москві. і Охоче бігає за різними проектами та дає інтерв'ю, на які в українському шоу-бізнесі вже мало хто звертає. А є увагу, а саме його Юрієві її не вистачає. Свою увагу він наголосив на деяких українських артистах. Згадав путініст про Тіну Кароль. Він повторив плітки, які їдять у мережі вже не один рік. Утім, фактів як і на усі свої вище згадані вислови, так і не надав. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть у коментарях. Тіна вигнала усіх артистів з країни ту ж лободу. Як то кажуть, коли ти спиш із правильним євреєм, бені Лібермані усе в цій дві. Жусі, коли в тебе на усьому підмазано, про тебе пишуть у підручниках. Вона там вписана, як сучасна українська співачка і школярі дивляться. Тобто, все зроблено, і вони усе підготували собі. Окрім цього, бардаш висловив обік лідера гурту Бумбокс, музиканта а з минулого року захисника України про Пропутінський назвав його нацистом. Хлевнюк – це нацист номер один. Він люто попаяний, він завжди був дивним, при тому талановита людина, молодець, але попаяний. Я особисто пам'ятаю, коли я з Серегою. Виступав у його найкращі часи чорного бумера. Пам'ятаю, як Хливнюк із його продюсером Сагамоновим просили Сергу, щоб він відкрив їм Росію. І Сергій це і зробив. Усе це було. Але зараз, звичайно, про це ніхто не згадає. Зараз хливнюк дуже вдало займається геноцидом українців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.